Розсідайтеся, ми будемо розпочинати. Свято розпочато! Дівчатка, Христос воскрес! Хлоп'ята, Христос воскрес! Мами, тата, бабусі, дідусі, Христос воскрес! Це таке чудове, світле, мирне, приємне, тепле, квітуче свято! Поверніться один до одного і привітайте один одного зі святом. Скажіть один одному: Христос воскрес, воістину воскрес. Чудово! У вас у кожного, я бачу, в руках є листочки. Один білого, другий зеленого кольору. Вони вам знадобляться. Не загубіть! Тримайте при собі, вам це буде дуже необхідне надалі. А зараз давайте пригадаємо. Пасха – свято Воскресіння. Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. А з чого почалося це свято Воскресіння? З якого свята? З Різдва, з народження. Пам'ятаєте? Ми теж тут збиралися, святкували. От зараз ми з вами пограємо в гру, яка трошки нам дасть пригадати свято Різдва. Ми будемо грати в гру «Ялиночки-пеньочки». А для цього мені потрібен помічник-смайлик. Ану, поаплодуйте смайлику. Смайлику, виходь до нас на сцену. Ой, як дітки радіють тобі. Бо ти завжди посміхнений. Дякую, смайлику, що приєднався. Смайлик теж, до речі, буде вперше грати з вами в цю гру. Вам важливо не лише за смайликом спостерігати, а навіть слухати уважно слова, які будуть звучати, тому що вам потрібно показувати відповідні рухи. Ну, спочатку ми встанемо на ніжки. Встаємо на ніжки. Встаємо. Спочатку ми спробуємо, які ж рухи нам потрібні. Батьки будуть допомагати діткам. Стаємо, балкони теж піднімаємося на ніжки. Якщо в пісні буде звучати «Йолочка», ну пісенька російською мовою, «Ялинка», «Йолочка», ми будемо показувати, як смайлику. Оце буде така струнка, гарна ялинка. Це колючки на ній, так? Пишні колючки. Як тільки ви почуєте пеньочки, пеньочки, там російською мовою, пеньочки, вам треба злегенька присісти і так ручки скласти, пеньочок, бо в нього ж вже немає гілочок, він пеньочок. Зрозуміли? Ану спробуємо. Отже, ялинка, йолочка, іголочки, пеньочки, пеньочки, йолочка, пеньочки, йолочка, йолочка, пеньочки. Чудово, получається. Але я помітила, що не всі тренувались. Будь ласка, всі не підведіть. Ми ж єдині, ми в єдності будемо робити цю гру. Увага, тому що спочатку буде повільно, потім темп збільшиться, а потім дуже швидко. Але перед цим я хочу ж спостерігати, як це буде получатися. Я поділю наш зал на сектори. Ми сьогодні будемо змагатись. Хто любить змагатися? Чудово, майже всі. Отже, дивіться, мальчишки, ребята, хлопчики, у нас ось такий великий сектор. Ми вас розділяємо навпіл. Це буде один сектор хлопчиків, а це буде ось тут прохід, другий сектор хлопчиків. От ви будете між собою змагатися. Дівчатка теж сектор великий, навпіл. Оце один сектор, а це другий сектор. Запам'ятали? І балкони. Наші менші дітки теж будуть між собою змагатись. Це буде один балкон хлопчиків, а це дівчаток, і вони будуть теж між собою змагатись. Ну що ж, ви готові? Як ялинку показувати? А пеньочок? Всі, бачу вже, майже всі. Один хлопчик там щось, хлопчик загубився, ану. Ще раз заради цього хлопчика. Ялинка, йолочка, пеньочок. Чудово.
До речі, на смайлика дуже не звертайте увагу, він вас може заплутати, він вперше грає. Почали! Швидше трошки. Готові? Наступний ще швидше. Почали! На йолках іголки, іголки є, іголки є. А пінки смалісти є, ліпні є, душисти є. Тройна є, пушиста я, йолка сірі пристає. А пінки з сучками, а сучки з пушками. Йолочки, пінячки, пінячки, йолочки. Дійсно, всі старались. Смайлику, спасибі тобі, ти так старався, так старалась. Ну що ж, а тепер давайте всі тихенько сядемо і наше свято розпочато. Я
Спасибо. Слава Господу. Ну что ж, я всех рада вас видеть. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Прекрасно вас слышать, бодрые голоса. И давайте мы сейчас с вами попросим, чтобы воскресший Господь Иисус нас благословил сегодня. Давайте встанем на наши ножки, закроем наши глазки и помолимся, попросим Его. Господь, мы благодарим Тебя за Твое воскресение и просим, благослови, пожалуйста, сегодняшнюю встречу. Пусть она будет приятной, интересной. Благослови, Господь, также и приятные сюрпризы, неожиданные сюрпризы. Пусть они тоже приносят нам радость. Спасибо Тебе, Иисус. Аминь. Присаживайтесь. Ну что ж, я знаю, что на всех пригласительных было написано «Суперкнига возвращается». Так было? И сегодня вы первый раз увидите этот мультик, который они выпустили новый. Они его сделали более современным и с интересными эпизодами. Возможно, даже узнаете себя в каких-то моментах. Но к этому фильму мы сейчас подойдем еще. А мне бы хотелось, чтобы мы сейчас с вами вспомнили все вместе саму историю. Что же было в пасхальные дни и что написано в истории об этих днях в Иерусалиме. А это мы сделаем таким способом. Не я вам ее расскажу, а вы мне ее расскажете. А знаете как? Не знаете. У вас у каждого есть белый и зеленый листочек, правда? Белый и зеленый листочек. На экране будет написан вопрос, и там будет два ответа. Один будет ответ белый, там поднимаете листочек, а на второй ответ, или там первый, второй, зеленый. И вот какой ответ вы считаете правильным, такой листочек и будете поднимать. Еще раз повторю. Давайте мы сейчас вместе сразу и практически это сделаем. Я попрошу первый вопрос на этой викторины. Вот уже есть. Давайте вместе прочитаем. С кем вкушал, то есть кушал, Пасху Иисус? Первый там, где зеленый, с 12 учениками, а второе со своей семьей. Вау! Какая красота! Спасибо! Правильно! Ответ зеленый, с 12 учениками они были вместе. Следующий вопрос. Как послужил Иисус ученикам на Тайной вечере? Иисус помазал их елеем, Иисус омыл им ноги. Так, смотрю-ка, что же вы выбрали? Ну, я вижу, этот сектор просто молодец. И этот сектор тоже. Эти уже к нему подтягиваются. Правильный ответ зеленый. Ребята на балконах, вы просто супер. Зеленый. Следующий вопрос. Как назывался сад, в котором Иисус молился перед тем, как его схватили? Елеонский, Гефсиманский. Какие сейчас листочки у нас? Внимательно посмотрите цвета. Белый и зеленый. Так, мнения разошлись. Что-то там рядом все было. Я вас понимаю, это не всегда просто. Итак, белый вариант. Гефсиманском саду. Молодцы, опускайте. Сектор молодцы, девчонки. Кто укреплял Иисуса в молитве в Гефсиманском саду перед тем, как его взяли? Ангел или ученики? Итак, у нас зеленые листочки. Балкон, вы мне нравитесь. Самые маленькие быстро поднимают правильный ответ. Молодцы, супер. Опускайте. Следующий вопрос. Кто предал Иисуса? Иуда Искариот или Иуда Иаковлев? Вспоминайте то, что вы знаете. Молодцы, зеленые листочки. Супер. Иуда Искариот. Опускаем. Следующий. За сколько серебряников предали Иисуса? За 10 или за 30? За 30. Белые листочки. Молодцы. Опускаем. Следующий. Кто из учеников трижды отрекся от Иисуса? Вау, супер, молодцы. Опускайте, следующий.
Римский прокуратор, который отдал Христа на распятие. Римский прокуратор. Пилат? Пилат. Да, это было так. Молодцы. Дальше. На скольких языках была надпись над Иисусом на кресте? Помните, когда его распяли, там была надпись. На скольких языках? На одном или на трех? На трех. Да, на трех языках была надпись. Сесарь иудейский. Следующее. На какой день Христос воскрес из мертвых? Ну, это вы знаете. Белые листочки, воскрешение, молодцы. Опускаем. И, по-моему, предпоследний вопрос, 11-й. Кто был первым, кому явился Христос, когда воскрес? Марии. Молодцы. Ну, вы просто супер знатоки библейской викторины. И последний вопрос, наверное, самый сложный. Кто из учеников не поверил, что Христос воскрес? Фома или Петр? Я просто очень приятно удивлена, даже нет, в восторге от того, что вы сегодня показывали. Молодцы, а теперь положите эти листочки и поаплодируйте себе. Очень громко. Очень-очень-очень громко. Очень молодцы. Спасибо вам огромное. Сегодня в течение нашей встречи мы будем часто поднимать какие-то цвета. Наташ, ты уже выходи, пожалуйста. Будем поднимать разные цвета. И вот у вас есть зеленый и белый. Зеленый цвет — это цвет жизни, а белый цвет — это цвет чистоты. А что будет дальше, мы об этом уже узнаем. А сейчас наши дети, они расскажут стихотворение. Доброго дня! Давайте поаплодуємо маленьким діткам, які приготували для нас прекрасні віршики. Минали дні, вики минали, вставало сонце, дощ тісов, а в небі ангели чекали, щоб день нарешті цей прийшов, і відчинились неба брами, засяяв нам спасіння шлях. Воскрес лунало над садами, воскрес лунало у серцях. Оплески, молодець. Поліна. Христос у небо шлях єдиний, Він переміг і смерть, і гріх, нас розуміє як людина. І любить нас, як Бог усіх. Молодець! Поаплодуємо. Будь ласка. Не тому, що моложе, що мили добувати і клигу, і сніг. Оці ладісну жашклились, бо ж Спаситель наш смерть переміг. Молодець, бо Спаситель наш смерть переміг. Ангелінка. Хіба можеш мовчати, байдуже? Залишаючись ось цілом ти, Він для тебе воскрес, любить лузи, що весну у твій дім принести. Молодець, молодець. Максимка. Це тому на все щастя пискаю, що полажня печера Христа наповнює. Відчиняє нам двері до раю, наповняючись співом вуста. Молодці, дітки. Дітки в нас дуже маленькі, вони дуже старалися розповідати віршики. А скажіть мені, будь ласка, діти, а ви багато різних дерев знаєте? Чудово. А ви помітили, що у природі так завжди? Спочатку на деревах з'являються квіти, а потім з цих квітів виростають різні плоди. Зараз ми з вами пограємо в одну цікаву гру. Готові?
буде зараз з'являтися слайд, картинка, так? І вам треба буде здогадатися по квіточкам цього дерева, які плоди це дерево приносить, добре? І якщо ви знаєте відповідь, піднімайте руку і до вас підійдуть з мікрофоном. Давайте, будь ласка, асистенти. Яблуня. Так, ваші оплески. Оплески – це яблука. Другий слайд. Будь ласка, з мікрофоном. Будь ласка, давайте відповідь. Голосніше. Яблуко? Ні. Давайте іншого. Будь ласка. Черешня. Я не чую, що кажуть, мікрофон кажіть. Черешня сказали. Черешня, ні. Абрикос. Ні, давайте ще мікрофон. Я вам допоможу. Остання відповідь і я вже допомагаю. Вишня. Ні. Давайте тут спитайте, он дівчинка тягне руку. Абрикос? Ні, дітки, я допомагаю. Це була у нас слива. І смайлік мені допоможе показати. Ось такий прекрасний фрукт. Слива. І наступне, третя картинка, третій слайд. Що ж це за фрукт? Утворюється з таких квітів прекрасних. Будь ласка, асистенти, запитайте. Персик. Ні. Груша. Ні. Вілія. Ні. Алича. Ні. І ще остання відповідь. Лимон. Хто сказав? Молодець, це лимон, молодець. І наступний у нас четвертий. Четвертий, будь ласка, запитуйте. З мікрофоном, будь ласка. Абрикос. Абрикос? Ні, не абрикос, далі. Слива. Дітки, це у нас, він такий помаранчевий. Помаранчевий. Ну, помаранчевий. Апельсин! Так, молодці, ось він наш фрукт, апельсин. Так, і останній, що це в нас? Клубніка. Клубніка, сказали. Так, ви просто молодці, тепер поаплодуйте собі, що ви такі молодці. Знаєте, ці всі плоди. І так само, дітки, а скажіть мені, будь ласка, ці всі плоди, які ми називали, вони смачні? А вони корисні? Їх приємно їсти? А ви знаєте, що в нашому житті також ми можемо бути корисними для інших, ми можемо бути добрими, ми можемо бути сильними і здоровими, і також приємними у спілкуванні. Але як це зробити, ви дізнаєтесь пізніше трошки. А зараз іще одна маленька гра. Готові? Правила, розказую правила вам гри, дітки. Зараз ми поділимося по секторам. Поділилися, да? Чудово. Тоді зараз вмикається музика, і вам потрібно помічники будуть передавати на перший ряд плоди. Ви повинні ці фрукти до останнього ряду руками передати, так? Щоб фрукт не впав. Зрозуміли? І той сектор, який найперший, поверне фрукт, щоб він не впав, поверне сюди ж. Ті будуть і переможці, добре? Трошки добавлю. Давайте, будь ласка. Щоб більше отримало сьогодні зараз маленьких призів, будемо змагатися ось так. Ці два сектори між собою, і буде хтось із вас один переможець. Ці два сектори між собою, і буде з вас хтось один переможець. І балкони між собою, і там будуть переможці. Тому у нас буде тоді три переможця. І так ми передаємо наш плід по ряду, ось так, змійкою до кінця і назад швиденько передаємо. А, тобто кожному так в руки, тобто кожному, так, змійкою? Так, і ще тут листочки, вони можуть відлітати, треба, щоб він залишився. І так, дайте, будь ласка, зараз першій дитині дайте в руки
в першій, і як тільки почнемо, давайте разом ми скажемо. Один, два, три, почали, давайте. Один, почекайте. Два. Три, стоп. Разом. Один, два, три, почали. По рядам, чесно. По рядам передавайте. Обережно листочки. Обережно, щоб не впав ваш труп. Дуже швидко, я бачу ось уже, мабуть, майбутні переможці. Не кидайте сюди, туди далі. Передаємо, на балконах батьки допомагайте. Ось як апельсин швидко покатився, ось як яблуко покатилось швидко. Слива швиденько, дітки. На балконах вже бачу дуже швидко, вже це назад повертають уже, мабуть. Той, хто віддавав ці плоди, той піднімає до гори, якщо закінчились. Балкон закінчив. Балкон, молодці. Так. Вже закінчили. Де наші плоди забарилися? Може вже їх з'їли по дорозі? Відкусили? Апельсинка вже повертається назад, так? Ну що ж, той, хто балкон у нас перший був, той балкон, роздайте, будь ласка, їм цукерки. Та назад вертаємо. Повертаємо, закінчується. Я тут чекаю. Гра тоді, коли ви повернете фрукт назад. Повертайте сливку назад, ось так по рядам, так само. Ось всі чекають, дітки. Кожному в руки давайте. По одній цукерці, Наташа. Швиденько, передавайте сливка. Сливка ось у першому секторі. Давайте до кінця ще. Не кидайте. Поділіться цим красивим яблуком один з одним і передавайте на початок. А тут це вже ви починаєте до початку. Все прийшло у нас. Молодці. Тут ще не бачу. Апельсинка, мабуть, уже скоро дійде до початку. Давайте швиденько, яблучко. Візьми в руки, піднімай. Ось, молодці, що ж, перший сектор. Молодці, давайте дограйте, не здавайтеся. На балконі вже всі передали. Не здавайтеся. Балкон. Ось, молодці, і бачу, молодці. Апельсинка там ще. Швидко, дітки, апельсинка хоче вже йти до початку. Все, молодці, поаплодували. Добренько, ви молодці, що ви до кінця дійшли. Для вас теж буде сюрприз в кінці. Але у нас перемогли, будь ласка, музику зробіть тихіше. Перемогли цей балкон, давайте поплескаємо їм. Перемогли цей сектор дівчат, голосніше, і цей сектор хлопців. А тепер перше те, що ви отримуєте в руках. Але слухайте сюди. В кінці ми будемо рахувати, у кого більше буде цукерок. Тому те, що вам зараз роздадуть цукерки, ви їх не... Що ви робите з ними? Не їмо ми їх складаємо. А в кінці порахуємо, кого більше буде цукерок. Домовилися? Так, окей. Тоді роздайте, будь ласка, цій команді цукерки і оцій команді цукерки. Ті, хто там допомагає, роздавайте. Допоможи, будь ласка. Так, під час цього... Так, молодці. Саша, виходь уже. Допоможіть, будь ласка, цукерки роздати. Передавайте отак. Передавайте по рядам, швиденько. По одній цукерці. Ви всі класні, гарні. Я вірю, що ви будете так самі гарними плодами для кожного з своїх друзів, для батьків, взагалі на нашій землі Україні. Швидше, будь ласка, закінчуєте? Молодці! Все, можна тоді починати.
Раз. Скажіть один одному, я переможець. Ви всі перемогли в цьому змаганні. Ще один разочок, я переможець. Зараз ми разом з вами заспіваємо пісеньку, але з рухами. Я хотів би вас попросити, щоб ми встали, трошечки ще розімнемося. Заспіваємо гарну пісню, яка називається «Я знаю, за мої гріхи розп'ят Христос». Вона з рухами. Ви мені допоможете? Хлопчики, ви мені допоможете? Так тихенько, ви втомились? Дівчатка, допоможуть мені? Хлопчики, допоможуть? Тоді розпочинаємо. Я знаю, за мої гріхи розп'ят Христос, і ніколи з путі я не сойду. Аллилуйя! Я знаю, за мої гріхи розп'ят Христос, і ніколи з путі я не сверну. Ще разочек! Я знаю, за мої гріхи розп'ят Христос, і ніколи з путі я не сверну. Аллилуйя! Я знаю, за мої гріхи розп'ят Христос, і ніколи з путі я не сверну. Так. Бачу, рухи робите, але співати. Тяжко співати чи ні? Тоді давайте разом. Я знаю, за мої гріхи розп'ят Христос, і ніколи з путі я не сверну. Аллилуйя! Я знаю, за мої гріхи розп'ят Христос, і ніколи з путі я не сверну. Нет, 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 нет. И никогда с пути я не сверну. Аллилуйя! Нет, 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 нет. И никогда с пути я не сверну. Ну що, в кого получилось? Помашіть мені рукою. Добре. А в кого не получилось, тепер покажіть мені. А що вам не получилось? Нет, нет? Давайте спробуємо. Дивіться, ми так медленніше спробуємо. Нет, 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 нет. И никогда с пути я не сверну. Аллилуйя! Нет, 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 нет. И никогда с пути я не сверну. Трошечки швидше. Нет, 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 нет. И никогда с пути я не сверну. А ну какой сектор лучше показывает? Сейчас посмотрю. Нет, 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 нет. И никогда с пути мальчишки, я не девчонки. Сверну. Я знаю. Я знаю, Иисус на третий день воскрес, и никогда с пути я не сверну. Аллилуйя! Я знаю, Иисус на третий день воскрес, и никогда с пути я не сверну. Нет, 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 нет. И никогда с пути я не сверну. Аллилуйя! Нет, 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 нет. И никогда с пути я не сверну. Я знаю, Иисус придет на землю вновь, и никогда с пути я не сверну. Аллилуйя! Я знаю, Иисус придет на землю вновь, и никогда с пути я не сверну. Еще разочек, я знаю, Иисус придет на землю вновь, и никогда с пути я не сверну. Аллилуйя! Я знаю, Иисус придет на землю вновь, и никогда с пути я не сверну. Нет, нет. Нет, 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 нет. И никогда с пути я не сверну. Аллилуйя! Нет, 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 нет. И никогда с пути я не сверну. А может, да? Да, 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 да. За Иисусом я иду всегда. Аллилуйя! Да, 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 да. За Иисусом я иду всегда, да-да-да-да-да-да-да-да. Да, да-да-да. За Иисусом я иду всегда, аллилуйя. Да, да, да-да-да. За Иисусом я иду всегда, а может нет, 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 нет. И никогда с пути я не сверну, аллилуйя. Нет, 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 нет. И никогда с пути я не сверну, да-да-да-да-да-да-да-дам. Дам, да-да-дам. За Иисусом я иду всегда, аллилуйя. Дам, дам, да-да-дам. За Иисусом я иду всегда.
нашему соседу ты молодец, присаживайся. Ты молодец, молодцы, чудово. Яка гарна пісня. Ну що ж, час перевірити вас на інтелектуальність. Хто в нас тут інтелектуал? А ну підніміть руку, інтелектуали. Так, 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 руки є, будемо перевіряти. Але увага, тут відповідь не хорова. Тут відповідь не з місця викрикувати. Потрібно, хто знає відповідь, це будуть ребуси, хто вміє розгадувати. Вам потрібно з місця, сидячи, тримати високо руку, до вас підійдуть мої помічники, і перші три дитини, які дадуть правильну відповідь, вони їх будуть відправляти до сцени. Але ви самі не виходите. Поки до вас не підійдуть мої помічники, а вони вже біля секторів стоять, і не почують на вушко правильної відповіді, і скажуть тоді, хто сказав вірно, іди до сцени, тоді ви тільки зможете підійти до сцени. Готові? Отже, ребуси! Перший ребус, ми перевіримо, як ви вмієте розгадувати. Ой, а мені смайлик буде допомагати. Смайлику, привітаємо смайлика! Привітаємо смайлика. У смайлика було дуже багато до мене питань щодо ребусів, але я не відповіла, я хочу, щоб він тренувався разом з вами. Ось по цей бік. Так, подивіться уважно, у нас є дві буквочки, так? Що це значить? Що це значить? Це С-С-В-Я. С знаходиться в букві Я. Бачите? Виходить С-В-С-В. А от тепер подивіться уважно. Цей малюночок значить жито. Якщо внизу біля малюнка... Ні, руки не піднімайте, це зразок. Ми тренуємось, а вже з наступного це вже рука. Так ось, це жито, щоб ви знали. Внизу дві коми, це значить від цього слова жито ми прибираємо дві буквочки перші. І виходить що? Свято, вірно! Ми сьогодні зібрались на святі. Ну що, готові? Руку ще не піднімаємо, бо ви не знаєте, який буде наступний слайд. Отже, на поготові мої помічники. Наступний слайд. Смайлику, тобі щось не зрозуміло? А, пальчик? Ну, рука з пальчиком вказує, що під малюнком четверту букву треба замінити буквою Т. Ось так. Так що розгадуй, смайлику. О, я бачу руки. Лідери вже підходять і слухають на вушко. Якщо вірно, перші троє з вашого сектора, перші троє до сцени. Так, цікаво. Бачу, вже дівчатка ідуть до мене під сцену. Хлопчики, хлопчики, активніше. Не бачу, є вже під сцену. Так, так, зараз вони зберуться. А потім всі інші дізнаються, що тут за слово. Все, троє вже, з цього сектора троє є. З цього сектора троє, ой, навіть більше. Повинно бути шість хлопців. Хто зайвий? І шість дівчат. О, дівчатка, давайте поаплодуємо дівчаткам. Шестеро вийшло. А ось тут треба шестеро хлопчиків, будь ласка. Мені потрібно шість хлопчиків. Тих, кому дозволили вийти. Всі інші сядьте, будь ласка. Ну що? Молодці. Вони зараз хором скажуть, що тут за слово, щоб всі знали. Три, чотири. Життя! Вірно! Це вони було... отримують по цукерці, вони отримують по цукерці, сідають на місце. Швиденько, дівчатка, роздаємо. А ви всі інші приготуйтесь, будь ласка, розгадувати наступний ребус, він трошки складніший. Смайлику, якщо щось не зрозуміло, питай. Так, ну пальчик ти вже знаєш, смайлику. Це під малюнком другу букву треба взагалі прибрати, бо закреслено. А от та кома ти знаєш, так? От те слово, перед яким стоїть кома, треба першу буквочку прибрати. А що ж то за перший малюнок? Рук мало? Я бачу руки, підходьте, вже руки дівчатка тримають.
Помічники, підходьте, будь ласка. Ось бачу руки. Хто приймає відповіді, підходьте швиденько, руки піднімають діти. Діти вже піднімають руки, слухайте на вушко. Смайлику, ти здогадався? Ну, скажи мені на вушко. Ой, ну подумай ще трошки, подумай. Думаємо, не бачу діток, не знають відгадку. А, вас, мабуть, цікавить, що це за малюнок перший, да? Ага, ну я підкажу, там лише три буквочки в цьому малюнку, лише три буквочки. А ті, хто викрикує, під сцену не виходить взагалі. О, чудово, вже троє дівчаток, і ще троє дівчаток. Є, шість дівчаток, все, більше ніхто не виходить. А тепер мені треба шість хлопчиків. Шість хлопчиків, наступне... Нам, може, треба наступний розгадувати, а хлопчики ще не відгадали. Хлопчики, це у нас перший малюнок на три букви він. З трьох буквочок. Другу прибираємо. І додаємо зі слова «пес» лише «с». І що там, хлопчики, у вас? Уже я бачу, четверо. Ілля, тобі дозволили? Ти викрикував з місця, вибач, будь ласка. Ну, і ще два хлопчики, швиденько. Отже, всі разом, що це за слово? Хрест! Вірно, це було слово хрест, смайлику. По цукерці діткам, і по цукерці діткам, будь ласка. І вони сідають на свої місця. І ще один складніший ребус. Ви тримайте тихенько, а до вас підійдуть помічники. Це складніший. Смайлику, тебе здивували. Ніс? Ніс, бачиш, він вверх тормашками. То слово треба читати навпаки, ззаду наперед. Да, тому що він перевернутий, слово перевернуте. А от у першому слові замість третьої буквочки треба буквочку «е». Подумайте, яке свято сьогодні, вам зразу буде все зрозуміло. Так, я вже... Ні, поки до вас не підійдуть помічники, сядьте на місце. Так, хлопчик, уже один є, Назарій, вже двоє. Так, дівчаток, уже шестеро, є, вже шестеро, і хлопчиків я не бачу, вже шестеро. Все, наше слово було 3-4. Швиденько, давайте їмо цукерки, сідаємо на місце. Покажіть останній слайд, там всі три слова. Життя, хрест, воскресіння. Дякую, смайлику. Сіли? І сьогодні у нас кольори. І хочу вам зараз останнє щось показати і сказати. Подивіться, у мене червоний мішечок. Червоний мішечок. Вау, ви уважно дивитеся. Чорний мішечок. Він вам дуже подобається чи так собі? Так собі. Ви знаєте, коли ми обманюємо, чи когось ображаємо, чи придаємо, зрадимо когось, то ми теж отак виглядаємо. Так собі. Або навіть взагалі дуже чорно. І ви знаєте, для того, щоб ми... Хлопці, дівчата, щоб ми змогли не обманювати, не ображати, не зраджувати і бути слухняними і ввічливими, нам допоможе тільки Ісус, який ви бачили, що Він був на хресті, і там, як страждання, оцей червоний колір. Червоний колір. Це Його дорогоцінна кров, яка за нас була пролита, бо Його били, і Він ви бачили на тілі цю кров. А для чого? Для того, щоб замість чорного ви стали білими. Замість чорного, щоб дійсно ви були білі і тепер вже світленькі. Ви вже змогли би і не обманювати, і не ображати, і товаришувати, і гарно вчити уроки, і гарно гратися, мати багато друзів. А це значить, що у вас буде ось таке класне, зелене життя. Сьогодні ми слово це відгадували. Життя. Подивіться, який колір. Колір весни. Бо зараз на деревах, на кущах вже з'явилися такі листочки. Це весна. І знаєте, Христос воскрес, так?
Так, і коли настане час, ми помремо, ми теж воскреснемо і будемо з ним в Золотому Граді, Єрусалимі, Новому Єрусалимі. Бачите, які кольори? Теж, це теж класний колір. На що він схожий? На сонечко схожий, таке саме яскраве сонечко. А для того, щоб це дійсно у нас було, ми можемо зараз попросити воскресшого Ісуса, щоб він нам в цьому допоміг. І я вам пропоную зараз стати на ніжки, встати всім на ніжки і звернутися до нього в молитві, бо зараз він на небесах, він воскрес, і ми можемо з ним говорити тільки в молитві. Давайте я буду казати, а ви мене підтримуєте і повторюєте за мною. Той, хто хоче бути класним, вірним другом, той, хто хоче бути без образ і не ображати, і не зраджувати, той, хто хоче не обманювати, той повторює за мною. Господь Ісус, прости мене, коли я погано себе вів, ображав, не слухався. І я прошу тебе, допоможи мені цього не робити. Ти воскрес, і там на хресті ти заплатив за мене, щоб я був вільний від цього. Я приймаю тебе в своє серденько. Будь зі мною завжди. І живи разом зі мною. Дякую тобі. І скажемо всі амінь. Слава Господу. Давайте тепер поплескаємо в долоні. Ви тепер маєте силу не обманювати, не зраджувати. Будете слухняними. І тому ми зараз порадіємо ще класною, гарною піснею. Вони будуть, дівчатка будуть танцювати, а ми дамо плескати долоні. Слава, слава Ісусу, він достойний хвали, Ісус наш Бог. Хей! Прославляєм Його ім'я на землі, на висоті. Пішов на крест за гріх усього людства, і на хресті за кожного помер. Але воскрес на третій день із мертвих, йому хвала, Ісус Господь воскрес. Алілуя, алілуя, він достойний є хвали, Ісус наш Бог. Хей! Прославляєм Його ім'я, серце і Ісус Господь. Пішов на крест за гріх усього людства, і на хресті за кожного помер. Але воскрес на третій день із мертвих, йому хвала, Ісус Господь воскрес. Слава, слава, блескаємо, блескаємо в долоні, хочеш, хочеш. Він достойний хвали, Ісус наш Бог. Хей! Прославляєм Його ім'я на землі, на висоті. Пішов на крест за гріх усього людства, і на хресті за кожного помер. Але воскрес на третій день із мертвих, йому хвала, Ісус Господь воскрес. Алілуя, алілуя, він достойний є хвали, Ісус наш Бог. Хей! Прославляєм Його ім'я, серце і Ісус Господь. Пішов на крест за гріх усього людства, і на хресті за кожного помер. Але воскрес на третій день із мертвих, йому хвала, Ісус Господь воскрес. А тепер гарно поплескаємо в долоні. Христос воскрес! Дякую, дівчатка. Христос воскрес. Ну що ж, своїм воскресінням він подарував нам воскресіння і нам життя. І хочу сказати перше, той, хто не з'їв ні одної цукерки, ви вже переможці. Ви вже справилися з цією спокусою. А зараз приготуйте ваші ручки. Волонтери вже приготували в руки, взяли всі подарунки. Хочеш, хочеш, швиденько, всі сіли на місця. У подарунки отримують тільки ті, хто сидить. Брати, будь ласка, ящичок для хлопців один сюди, щоб все швидко було з двох сторін, так само і тут. Швиденько, швиденько. По ящичку поставте всередині, і для хлопців, і для дівчат. Всі в руках уже тримають по декілька пакунків, будете передавати. Це буде сюрпризами.
Зараз цукерки свої покладіть в подарунки, які ви отримаєте. І при виході ви ще отримаєте невеличкий сюрприз. Кожен отримає. Сьогодні день подарунків, бо це свято. Бо Христос воскрес для кожного із нас. І так приготувалися, взяли в руки подарунки, вже витягли з цих ящичків. Починаємо роздавати під музику. Швиденько, швиденько, швиденько роздаємо один одному порядочку, вони кожен передають. Швиденько, швиденько роздавайте. Ви сьогодні вже тренувалися з фруктами? Ну-ка, який сектор швидше отримає подарунки? Хто буде швидше один одному передавати? В балконах так само, молодці. Мами, папи, допомагайте. Приходьте до нас на клуб. Щосуботи в 3 години клуб Вишневого біля нашого храму тут. Є клуби в Києві. Хто прийшов своїм друзями, приходьте до них. Наташа, помогите мальчикам здесь раздать дальше, посмотрите. Спасибо вам огромное, что вы сегодня были с нами, что мы были с вами. Мы вас ждем на клубах, на наших праздниках. Пусть Господь вас благословит. Христос воскрес! Можете с миром, с радостью выходить уже в наши двери и не потерять ничего по дороге.